Надрузки за допомогою рубальної машини переробляє новорічну ялинку машиніст Микола Гавловський. Рубальна машина працює від електрики. Вже, можна сказати, другий рік менше і менше ялинок. Сюди, на полігон твердих побутових відходів, привозять ялинки з міста після новорічних свят, розповідає майстер полігону Едуард Дашевський. За його словами, у минулому році друзками наповнили 3 контейнери по 10 кубометрів кожен. Цьогоріч – один. Раніше ми відправляли саме, давали на утоплення котлів на баню номер 1. Зараз немало ялинок, бо таке, ну, время таке, що війна. Ну, на утоплення і на підсипку доріг. 18 років переробляють так ялинку на тріску, каже Едуард Дашевський. Людей просять приносити дерева без зайвих предметів на них. За словами Едуарда Дашевського, це обладнання працює з початку запровадження переробки. Біля контейнерів зі сміттям залишає розібрану ялинку місцева жителька Леся. Для того, аби могли їх ще переробити. Тому що я вважаю, що це буде більше користі, ніж просто викинути в контейнер, де потім не будуть їх сортувати. Не цікавились, як правильно викидати ялинки, бо не ставили їх, кажуть інші місцеві. Немає новогоднього настроєння, тому і не ставила. Цього року не празднували Новий рік, бо війна в Україні. Нема як ставити, знаєте, війна. Чесно вам скажу, я не ставила. Цьогоріч люди менше викидають живих ялинок, розповідає комунікаційниця офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Ксенія Косюк. Хто їх ставив, радить залишати біля контейнерів, звідки дерево заберуть працівники спецкомунтрансу на переробку. У нас в місті є таких центрів 2. Один розташований за адресою проспект Миру 7, а інший на перетині вулиці Пілоцької та Чорновола. Години роботи з 8 ранку до 7 вечора. Дуже добре, коли люди відсортовують ці ялинки, не кидають їх в контейнери. Ксенія Косюк говорить, переробка ялинок важлива для екології. Навіть якщо воно не йде на повторне використання, просто момент цього, що воно ущільниться, ну, тобто це значно краще для довкілля і для самого полігону. Без сортування, за словами Ксенії Косюк, ялинки повезуть на полігон із іншими побутовими відходами. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.